прошло декілька дат, які влаштовували і згадував про Другу світову війну. І це одна з тих дат, коли, власне кажучи, тобто за деякими даними, тобто почалася війна, і цей день саме ми вшановуємо і пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Як я вже зазначав, ми маємо ці дати пам'ятати, такі урочисті заходи проводити. Вшанування, власне кажучи. Чому? Тому що ми маємо передати нашим поколінням, тобто молодому поколінню, ту пам'ять і ті негативні явища, які Друга світова війна і будь-яка війна може за собою нести. І ми, на жаль, і щодня, і зараз отримуємо так, негативні звістки з нашого, умовно кажучи, фронту, із Донбасу. Так? І це, знову ж таки, наслідки того, що маємо пам'ятати, маємо передавати поколінням, що, знаєте, так не можна і ніколи знову.